450 тысяч гривен. Именно столько задолжала Львовскому городскому совету «Самопомощь». На площади Адама Мицкевича эта общественная организация арендует помещение под офис площадью 300 квадратных метров. Но не платит за их использование как минимум последние 10 месяцев. В организации говорят, что не знают, когда рассчитаются, ссылаются на дефицит средств. Був борг 359 тисяч гривень, а це борг більше, ніж за 10 місяців. Технічною більшістю чиновників під комісією управління комунальної власності приймається рішення передати в суборенду це приміщення політичній партії «Самопоміч». І станом на сьогоднішній день в мене є звернення, яке я писав, і вони мені відписали на це звернення. Борг зріс до 459 тисяч гривень. Ну, тобто цинізм, я в шоці.